Горит машина возле гостиницы «Юбилейная». Только что было два взрыва. Продолжаются взрывы. Двоє поліцейських сідали в автомобіль, аж раптом почули потужний удар, і за мить машина загорілася. Вони вийшли з автомобіля, вибігли, після чого намагались потушити вогонь. Попередньо є інформація, що стріляли з РПГ, бо на місці події слідчі вилучили фрагменти. Зараз вибухотехніки працюють з цими матеріалами. І хоча під час події чоловіки не несли службу, кримінальна справа відкрита за статтею «Посягання на життя правоохоронців». Зараз тривають заходи для встановлення всіх обставин події. Поліція «Жовтих вод» була піднята по тривозі, і вони всі зараз працюють на розкриття цього злочину. Винним загрожує до 15 років тюрми або довічне ув'язнення. Валерія Бовше, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.